Розумієте мене? Ще раз, можете повторити, будь ласка? У мене до вас таке питання. Ні, ще раз, як назвіться, назвіться ще раз. У мене таке питання, ви розумієте мене? Я вас розумію, повторіть ще раз, що ви казали до цього, бо погано чутно було. Ще ви мене розумієте, будь ласка, відповідайте мене на таке питання. Чому ви у людей спрашуєте про це, що чи Крим? Я вам відповідаю, Крим – це Росія, ви розумієте мене? Чудово. Як вас звати? Так, чудово. Це дуже чудово. Це Стерненко, ви розумієте мене? І там вас... Вандеровський бес, вон із Одеси. От вам я в лицо говорю по телефону, а понимаете? Так, а назвіться ще раз, будь ласка. Ви казали, що ви громадянин ще України. Стерненко, ще раз ти будь в Гаазькому суді відповідати. Ще раз, поняв мене? Ви були так Вандеровські. Пошов нахуй відсюда, тварина. Отсюда це откуда, товариш? Блін, шкода, що я не встиг записати, як його звати.